16 ноября ЧАО «Укрправздравница» подала апелляцию на решение хозяйственного суда Донецкой области о досрочном разрыве договора о временном пользовании землей между администрацией Славянска и ЧАО «Укрправздравница». Об этом сообщил руководитель военно-гражданской администрации Славянска Вадим Лях на пресс-конференции 23 ноября. Так, ну, еще у нас есть новина по курорту. У нас 16 листопада Укрправздравниця подала апеляцію на рішення господарчого суду Донецької області про дострокове розірвання договору на тимчасове користування землею між Слов'янською міською радою та ТБДП санітарно-курортний реабілітаційний центр «Слов'янський курорт». Ну, вже нагадаю, да, що ми вже казали, що це договір стосується 240 гектарів землі. Між міською радою та Укрправздравницею був складений в 99-му році такий договір. Ну і ми хочемо довести, що цей договір зараз недійсний. Для того, щоб у міста була можливість самостійно використовувати цю земельну ділянку і розвивати її. Ну от, апеляцію подали. Ну, хочу сказати, що в суботу, 20 листопада, я зустрічався з головою Держагентства розвитку туризму. Так, ну, ми зустрічалися на курорті, розмовляли про співпрацю з розвитку, готуємо інформацію для Міністерства туризму, для того, щоб далі співпрацювати в цьому напрямку.